То построїли врем'янку таку, ну ще ж там не штукатурки, нема нічого. Кроваті стоять, то люди теж привезли кроваті, але їх туди не можна ще заносити. Слухайте, ну ви хоч трошки привели до тями. У брата там взагалі? Ну та обіцяють да. строїти. А це свада, син мій. Волонтери дали газоблоки, вікна дали, двері самі купляли. Кришу самі зробили, цей Добробат шифером покрив кришу. А то сусідні вже, Та так? сусіда оцей. А то? І то його сарай. Згоріло теж нахер. Ну, да, а в один день всі. Оце ці дві хати, Вірина і братова, це в один день, 17 березня. А ви тут були? Тут в хаті був, там 2 коти згоріли. Бо вони, я бачив, як під диван ховалися. Кури в хліві. Одна вижила куриця, до сусідки жила, потім сусідка до нас принесла і в першу ж ніч лисиця вкрала її. Пережила бомбіжку, так? А тут лисиця. Півень залетів на вишню, да на вишні. Півня подарили нам. Да. Півень на вишні ночував, а куриця крила обрізані, не могла залетіти. І вночі я й не чув, бо в мене прийомник там в гаражі, я в гаражі жив. А це ви тимчасово тут, так? В гаражі, а ми з братом там жили. А потім переселив я його туди назад. Бо. А ви сам? Чи дружина? Дружина живе віддільно. А, зрозумів. Ну, хату від сільради видали, ну там хата така, криша тече, тазики підставляти треба. Так ви тут охороняєте. Ну, так, да, треба ж дивитися за цим. Але всі живі? Всі живі. Дружина в хаті була теж коли? Ні, не було її вдома, не було. Слава Богу, хоч так. Я ще 2 рази по документи забігав. Вона, дай документи, як я забіг, взяв сумку, виніс. Вона каже, це там ще одна сумка. Побіг я 2-й раз в хату, 2-гу сумку виніс. А своє посвідчення учасника бойових дій, так і як я його прозивав, не забрав. У мене з Афганістану ще учасник бойових дій. Ні, посвідчення Ну, документи згорів. ж є. Ксерокопія є. Ну і Даже там у них же ж є документи в військкоматі. В військкоматі немає. Запрос треба робити в архів КГБ бивший, а зараз ФСБ. Ну хто ж туди запрос зараз буде робити? Ну так. Коли, в якому році, з якого по яке я був в Афганістані. А що росіяни вам розказували? Отут спочатку це першу ніч, як приїхали вони, з города заїхали, пушку затягнули в город, поставили за сараєм там. А тоді прийшли, вікна постукали, всі на вулицю. Ну, дівчата, бо нас тут, помимо нас і жінка, ще 12 чоловік з дому, з того двохетажного жило. І діти, і жінки, і хлопці. Всіх отут положили, вийшли. Морди на землю, руки за голову. Всіх положили тут. А я отак став, ну, на одне коліно тут. А ти чого не ложишся? Отець, а ти чого не ложишся? Кажу, у мене ноги болять. І не згибається права нога. А як ти спиш? Сидя. До він став, телефони. Он зараз покажу, де що став. Одного розламали, 2 розстріляли. У когось з хлопцем прямо коло голови, як бахнув над ухом йому. От оцей. Один точно розломаний. А тут ще й розстріляний десь були. Чи може позабирав хто? І розстріляний. Бо тут він лежав лицем сюди. А він положив телефони 2 штуки. З автомата бахнув. А ті телефони, що... Ну, знайшли ці смартфони, чи як, я в них не розбираюся. До одного забрали. Остальні дівчата, поки в хаті були, встигли заховати. Ну, вони так в хаті згоріли, бо вони як уходили од нас, ці дівчата, казали, ми вернемось, заберемо телефони. Ну, вони згоріли до того як. А мого ніхто й не питав. У мене Пережив. бабофон. А він розряджений був, світу ж не було. Я його не брав, він в хаті лежав. Ну, як уходив, то забрав. Ну, пережив росіянців. Сусідам теж забрали, Сашка телефон як ходив. А до цього до Льоні, де я через день закривав його хату. Вони перші як прийшли, як шмонать прийшли. Прикладами в замок били, не могли вибити замка. Вони пішли десь в сарай, знайшли лом, ломом вивернули двері. Ну, я так через вікно дивився, то я бачив, ну таке, ну розміром як футбольний м'яч. В тряпки якої-то щось виносили. Ну небагато, так у одного було, в 3 були, вони приходили. Все-таки мародьорили. Так. Да. Ну я пішов двері ломом, тим підпер.
На другий день другі приходять. Опять двері відкрили, пошастали, я опять пішов. Да я чи кожен день, чи через день приходив, їх закривав. Раз приходжу закривати двері, а там собака вже в хаті живе. На мене гавкає. Вигнав собаку. Ну, по хаті так пройшов. Вже ж перший в погреб не лазив, а потім другий чи третій. Там вже бачать погреб відкритий, і в погребі були. А сусіда не було, він уїхав, Не да? була він у Києві. Ага, зрозумів. І таки хата і згоріла теж. Згоріла. Та його половина криші лежала у нас у дворі. Після першої міни, як бахнуло. А там ще у його... Спочатку той Урал у нас сюди приїхали, то Алитя під Алитєю там стояли, вони щось ремонтували. А я так до гаража проходив, ну це ще до обстрілу. Проходжу, бачу стоять, думаю, нахер ви тут здались мені. Уїхали, ну думаю, слава Богу, немає. Минут через 15 знов приїжджають, опять стали. Потім вони, не знаю, чи знали, чи переїхали з нашого города, переїхали за сусіда, там сітку обвалили, переїхали до сусіда, поставили там за хлівом і мордою так під хату того Урала. Він там і згорів. А як почали взриватися там у його патрони, бо ми тут сусіда у цьому були, у дворі. Мене ще сусід питає: Вова, в тебе патрони були? Кажу, був десь на кухні один охотничий, з охотничого ружья. Ну, знайшов десь, да приніс, так положив там на полиці. Да ні, не ті. Пулі летять, а воно пулі до його ж у двір летіли. А взривателі, там взривателі були для мін 120 мм. Одного я тут знайшов біля стовпа, а в городі і в нас, і в Льоні там порозкидали. Я на кучу позбирав їх, під сливою положив, а жінка потім сапери ходили, до вона їм віддала. А що взривателі я знаю, бо я в мінометній батареї служив в Афгані. Я водителем був, ну, що таке взриватель від міни 120 мм, де я знаю. І машина так згоріла, вони потім зачепили її, витягнули, забрали десь. Там казали, що десь на полі чи закопували вони цей свій металолом. Придурки, блядь. Приходили документи перевіряти. Уже цих не було в нас, що з цього ж дому, це про що потікали, вони вечором до нас прийшли. Де їх не було, ми з жінкою вдвох були вже жили. Приходять документи. Нате вам документи. Ну що, він подивився. Бачить, що нема нічого у нас такого взяти. Поїхали. Виходимо на вулицю. Тут Урал стоїть навпроти. Один такий, ну, європейського вида сидить. А один узкоглазий за рулем цей, що вони, буряти чи хто. І почав до мене старатися українською. Добрий день. Ну, так же перекручено воно. А один здоровався за мною біля колодязя. Воду вони набирали біля того колодязя. Бо ми до цього ходили, а він тут. Іду, коли. Добрий день. Чисто по-українськи. Ну, і я якось по телевізору вже потім чув, що один якийсь мужик казав, я сам родом з північних областей України, каже, я знаю, я там білоруси, багато хто по-українськи говорить. Може, це й був білорус. Ну, чисто по-українськи, добрий день сказав. Не то, що цей бурят, ну, перекручений отак. А той чисто по-українськи поздоровався. Так а ви коли в хату прилетіло, виїжджали? Ні. Ми тоді ми йшли зовсім в друге місце, ну, хата згоріла, да. Йшли в друге місце, наче попросити це. А там другі жінки зустріли нас, каже, йдіть, ми вже позвонили, і це, вас там приймуть. Їх немає, вони виїхали, можете в їхній хаті пожити. Та ми пожили трохи там. А загиблих у вас тут на вулиці були? Азербайджанець чи армянин, я не пам'ятаю, хлопець молодий. Ну, його вбило на тій вулиці, оце, як вона зараз називається. На паралельній там, так? Да? Ні, не паралельно, вона так іде туди в центр. Соборна. Міна впала, а він проходив з дівчиною. Дівчині нічого, а його насмерть. До його в городі там поховали, а потім приїхали, ну, вже як наші звільнили, ексгумірували його, бо там же треба, це ж він іноземець, виходить. Ну, зрозуміло. А в його тут дівчина була. Ну, вона, як, вони на квартирі там жили, чи я не знаю. Ну, його відкопали і відвезли в морг, щоб вже освідчитися на цю медекспертизу.
бо це ж треба в друге государство передавати його. А що вони вам розказували? Чи ви з ними не говорили? Чи були випадки, що ви з ними говорили? От тут перший, і от як положили хлопців, то один там був такий, а він ще прийшов. Ідейний, так? Да, і не то, що ідейний, ну і руки в крові в його були. От у вас хтось коректує огонь, із-за вас наші пацани гибнуть. Що він ще? Бучу ми вже взяли. Це було, не пам'ятаю, ну це начало ще березня було. Це ще як, чи в лютому вони до нас зайшли. Бучу ми вже взяли. Можете не сумніватися, через пару днів Київ візьмемо. Це їхній старший був. Ну так і десь до 40 йому було. Около 40, такий самий. Це що і він же і розстрілював ці телефони в хлопців. А так нічого, станеш. Сподіваюсь, уже гниє десь. Я думаю, теж. А ці, ну, с кем нас прислали, нам сказали, на учение едем. Мы даже не думали. Заставили нас контракт срочно подписать всех. И сказали, мы на учение едем. Мы даже не думали, что мы на Украину. Ну, вони всі так говорили, що на учение їдемо. А що вони скажуть? Ну, молоді хлопці були. У брата ж там в городі міномет стояв, бліндаж вони зробили собі. Ну, хорошо, на учення їхали, а тут вони ж стріляли. Вони ж Стріляли. вони ж не тупорили, а з хати хто виносив? А. На учення приїхав. Сижу тут курю, вони ж курити їх не було. Вони ходили, сигарети відбирали, табак. Ну, некоторі приходили, побачили, що курю. Отець, дай закурити. Ну, кажуть, поділюсь, трошки табаку сиплю ото їм. А одні сижу, курю тут, коли йдуть. Я стояв, а бачать двері у Льоні розкриті. Як він сказав? Здесь уже вскрили. І мене ж побачив. А хто вскривав? Кажу, ваші солдати, хто вскривав. Ну, все одно пішли, пошастали, не знаю, що вони там брали. Я ж кажу, приходив, до там все перевернуте в хаті було. То я двері опять підпер, поки не згоріло, то підпирав, ходив.